На аукціоні пам'яті бойового медика 102-ї окремої бригади ЗСУ Івано-Франківщини Мар'яна Русенкевича, який 27 квітня провели в Калуші, представили 16 лотів. Це бойові тубуси, шеврони, а також картини авторства 10-річного ініціатора заходу, сина полеглого героя Матвія. Є ліногравюри, малював гуашю, натюрморти, рисунки, пейзажі, овочі, глечики. Час у мене пішло багато, але я не шкодую цього часу, бо я дуже хотів допомогти татові. Тато був дуже добрий, він нас любив понад усе. Матвій розповідає, що малює з малку і зараз навчається у художній школі. Вдова героя Соломія Русенкевич каже, що аукціон із синовими картинами планували провести ще за життя Мар'яна. Мета сьогоднішнього заходу, з її слів, підтримка сина, а також допомога роті, в якій служив її чоловік, закупівля тепловізійних прицілів. Ідея дитини, я тільки втілююся і допомагаю йому. В загальному він хотів допомогти татові, я збирала на екофлот для чоловіка. І збірить швидко досить закрився вже, а син хотів допомогти, він дуже гарно малює, хотів придати свої роботи, щоб допомогти татові. Ну, не встигли ми допомогти за життя, тому зараз ми зробили цей аукціон з продажу його робіт. Учасниця аукціону, 13-річна Поліна Соснова, розповідає, що її дядько був побратимом загиблого бойового медика і додає, що й сама особисто знала героя. Тому, каже, вирішила доєднатися до заходу. Вже задонатила 7500. Я сьогодні придбала картину «Миколай» і картину «Глечки» і планую ще придбати картину «Сонячники». Повішу в своїй спальні або в кухні, так, щоб було видно всім. Мар'ян Русенкевич загинув 25 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області, повідомляв на фейсбук-сторінці голова Калузької громади Андрій Найда. Побратим полеглого бойового медика, доброволець 102-ї бригади Василь на позивний «Писар» пригадує, що Мар'ян був неординарною і позитивною людиною з доброю душею. Він неодноразово рятував побратимам життя. Ти дивишся на людину і зразу кажеш, ну, що ти тут робиш? Ну, ти не створений для війни. Оце, якщо ця фраза існує, це вона існує для Марина. Але насправді за його посмішкою щирою, за його добрими якостями така крилася досить мужня, досить сильна людина. Співорганізаторами аукціону є благодійні фонди «Щит надії» та волонтерський корпус Прикарпаття. Як розповіла Суспільному голова останнього Яна Дюх, з продажу лотів вдалося зібрати 90600 гривень. Найбільший донат, з її слів, склав 25000 гривень за картину «Море». Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.